Замовив собі такий годинник Смей. Марка його 1381. Все вроді добре, але є нюанси. Дивимося під углом. Сюди нічого, сюди нічого. А тут погано видно тоді. Ну і ще один з нюансів, що цифри йдуть тоненькі. Сам невеличкий. І ще, що він десь за добу починає відставати на секунду. Вроді не критично, але десь місяць часу треба його наводити. Так то все працює, всі функції, всі кнопки, все роблять. Брав чорний корпус, бо сріблястий, дивився, обзори стираються. Не знаю, як цей буде ходити. Бачите, я ним користуюся тільки третій день. Дякую за обзор.